Міцного здоров'я, миру, злагоди та щастя бажаємо усім тим, хто дивиться, долучився до перегляду програми «Запорізький вектор». Нагадаємо, що проект створений за підтримки одноіменної громадської організації, благодійного фонду «Фонд добрих справ» і мецената Олександра Богуслаєва. А от мета нашої програми – показувати, що світ не без добрих людей. І якщо ви досі це не вірите, що й досі не переконалася, то ласкаво просимо на сайт, адресу якого ви бачите на своїх екранах. Це сайт громадської організації «Запорізькі вектори». Там на сторінках дуже багато інформації про ті проекти, які реалізовували благодійники, волонтери, різноманітні групи і просто окремі активісти. І я сподіваюся, що після того, як ви надихнетеся от такою добротою, то й самі захочете зробити щось добре. Діти повинні виховуватися в родині, а не в інтернаті, і це, здається, підтверджують не тільки численні дослідження, а ще й підказує навіть звичайний здоровий глузд. І фонд «Щаслива дитина» завдяки підтримці небайдужих людей вже впродовж декількох років допомагає сиротам знайти сім'ю і отримати свій будинок, будинок теплий, щасливий. І навіть, скажімо так, у 2011 році започаткували величезний проект, який називається «Щаслива оселя». Це проект, який дійсно покликаний створювати будинки сімейного типу, зводити інколи ці будинки абсолютно з нуля, або навпаки перебудовувати, реконструювати приміщення, які, від яких відмовилися інші. І відтак у 2011 році був даний старт першому такому будиночку в селі Калинівка. Збудували щасливу оселю номер 1, а потім потрішечку розвивалося. Сьогодні вже будується 5. Про те, як розвивається цей проект, про те, хто допомагає у розвитку, говоритимемо разом із гостями, які вже знаходяться у цій студії. Отже, із величезним задоволенням представляю Миколу Колодяжного, який є керівником багатьох проєктів благодійного фонду «Щаслива дитина». Доброго дня. Здравствуйте. Керівник благодійного фонду «Шляхами добра» Ніна Забава, мої вам вітання. І заступник керівника голови громадської організації «Запорізький вектор» Володимир Глазунов. Здравствуйте. Доброго дня. Микола, ну, мабуть, з вас почнемо, тому що взагалі проєкт «Щаслива оселя» і навіть, скажімо так, не один проєкт, да, а кілька вже проєктів «Щаслива оселя» – це проєкт благодійного фонду «Щаслива дитина». Перше, було складно починати, от дійсно пробувати брати ризик на себе і створювати будинок сімейного типу, можна сказати, на голому ентузіазмі з нуля? Ви дійсно абсолютно праві, бо найперший то був, мабуть, найважчий, бо ну, модель взагалі створення дитячих будинків сімейного типу, вона не є абсолютно новою, і це не є наше ноу-хау. Це, мабуть, на сьогоднішній день найпоширеніша практика у цивілізованих країнах світу, як вирішувати проблему із дітьми-сиротами або дітьми, позбавленими сімейної батьківської опіки. Бо ну, сьогодні будемо правду казати, що матеріально-технічні умови, наприклад, в інтернатних закладах створені досить добрі. Але для дитини, мабуть, все ж таки найважливіше – це її розвиток як особистості, це її соціалізація. На жаль, ну, фактично, в інтернаті зробити повноцінний гармонійний розвиток дитини неможливо. Це можливо тільки зробити разом із батьками. І ось у 2011 році вдалося відкрити першу щасливу оселю якраз у селі Калинівка для дітей з особливими потребами. Це не зовсім, можна сказати, повноцінний сімейний будинок, бо там дітки мешкають зі своїми вихователями. Але це там усього там десь 8-10 дітей в різний період з двома вихователями. Це, можна сказати так, найбільш наближена форма проживання до сімейної. А чому з вихователями? Ну, бо це дітки, так мовити, з важкими патологіями розвитку, і вони дійсно потребують постійного професійного догляду. За 2 роки був відкритий ще один будинок так само у селі Калинівка, також для дітей з особливими потребами. А вже по тому почали зводити ще 2 щасливих оселі вже у селі Калинівка.
українка, це вже були, ну так би мовити, змішані сім'ї, де є і дітки звичайні, і є також там і маленькі мешканці із особливими потребами. І це насправді дуже класно. Не тільки для дітей з особливими потребами, а і для тих звичайних дітей, які разом з ними живуть, бо вони, ну, виховуються у ставленні такого розуміння чи толерантності, чи взагалі вони перестають помічати ось ці особливості, вони просто сприймають цих людей так само, як повноцінних, як і всіх інших. Власне, якщо говорити про село Українка, в якому також є два таких от будиночка, один, до речі, це сам засновник фонду Альберт Павлов живе разом зі своєю прийомною і приємною родиною, а друга – це, знову ж таки, людина, Микола його звуть, да, який… Микола Літавий, да. Микола Літавий, який дійсно… Мабуть, надихнувся і створив свій будинок, да, так само, де дуже гамірно, дуже галосно. Я вам скажу, що я сподіваюся, що найближчим часом ще стане ще більше галосно, або ми зараз шукаємо кошти, я думаю, що ми їх знайдемо, щоб ось у другій щасливій оселі в селі Українки добудувати другий поверх, який на сьогодні виконує тільки технічні функції, але насправді там можна зробити ще житлові приміщення і поселити ще одну родину. Тобто дітей і прийомних батьків там стане ще більше. І я там кілька разів був, ну це, знаєте, це справжня комуна. Тобто це, як пам'ятаєте, був такий радянський мультик про восьминіжок, які переплуталися у батьків. Ось це так, як там проживають діти. Бо вони ходять один до одного в гості, періодично там живуть один до одного в гостях, так би мовити. Вже дійсно інколи немає різниці формально, до якої сім'ї відноситься та або інша дитина, бо всіх там сприймають як своїх, як рідних, із теплом і любов'ю. Власне, ми побували так само в селі Українка і намагалися з'ясувати в двох чоловіків, де чиї діти. І вони кожного разу відповідали, це всі наші, от тому де чиї ми так і не зрозуміли, але побачили, як живуть. І про це хочемо розказати в наступному сюжеті. Проект «Щаслива оселя» благодійний фонд «Щаслива дитина» започаткував у 2010 році. Тоді було зведено два будиночки для інвалідів у селі Калинівка при Чернігівському будинку-інтернаті. На сьогодні діють 4 такі будиночки сімейного типу. Ще один на підході. Звісно, спорудження вимагає чималих коштів. На щастя, відгукуються небайдужі та допомагають, хто чим може. Відтак, один будинок в рамках проекту «Щаслива оселя» потрохи набуває затишного вигляду завдяки співпраці двох меценатів – американця Ларі Гілфорда та українця Олександра Богуслаєва. Здесь на первом этаже может с комфортом жить 10 детей. Еще в планах обустроить второй этаж, там где-то 5-6 детей, семья может жить на втором этаже. Дом совершенно пустой, необходимо и оборудование, и мебель. И, к счастью, у нас сейчас вот уже появились кровати. Можно сказать, что вот этот дом кроватями обеспечен. Во многом вот благодаря поддержке запроса Вектора была куплена двухэтажная, двухъярусная кровать, удобная и качественная. И вот был куплен диван, мягкий уголок, и теперь это как бы сердце дома, вот эта гостиная. У селі Українка, де вже стоять два будиночки проекту «Щаслива оселя», живуть звичайні сироти. І саме вони щовечора збираються разом у гостинній вітальні на подарованому меценатами дивані. Відпочивають, спілкуються, бавляться. Гамір стоїть неймовірний. Неначе тисячі дзвіночків одночасно сміються та переповідають про те, як минув день. Адже тепер до найбільшої кімнати оселі можуть прийти і сусідські дітлахи. Тут для них влаштовують невеличкі конкурси, домашні концерти тощо. Отношения складываются по-разному. Мы, конечно, само название «Счастливый дом» подразумевает, чтобы атмосфера была классная, уютная, теплая, и была любовь между детьми, между родителями и детьми, и все относились с любовью друг к другу. И даже если дети из разных семей, мы хотим, чтобы они становились как родные братья и сестры. Поэтому, конечно же, бывают, как везде и в любых семьях, бывают конфликты, бывает адаптационный период. Вот первый год жизни, он всегда очень сложный, но мы верим в то, что все налаживается. Альберт Павлов сподівається, що скоро щаслива оселя у селі Українка поповниться ще багатьма сиротами. Також житимуть в облаштованому Олександром Богуслаєвим та Ларі Гілфордом домі і діти-інваліди. Благодійники ж у свою чергу обіцяють, що проект підтримки буде стабільним.
Общественная организация «Запорожский вектор» при поддержке мецената Александра Богуслава в этом году реализует системный такой многоплановый проект поддержки развития и строительства счастливого дома, который курирует Альберт Павлов и его семьи, да, и фонд «Счастливый ребенок». В рамках этого проекта будет в течение года оказываться помощь в обустройстве дома, помощь семьям, детям, которые здесь живут. И примечательно то, что в данном проекте также принимает участие американский меценат, наши партнеры, наши друзья. Это Ларри Гилфорд, а также благотворительный фонд «Шляхами добра». Благодійники мають надію, що співпраця двох меценатів Ларі Гілфорда та Олександра Богуслаєва дозволить більш системно та якісно допомагати у реалізації проєкту «Щаслива оселя села Українка». Для того, аби допомогти і розвитку проєкту «Щаслива оселя» і тим будиночкам, які зараз зводяться і, скажімо так, потребують допомоги в селі Українка, були знайдені одразу два мецената. Хто кого знайшов, пане Володимире? Ну, так як ми знаходимося на телеверсії «Запорізького вектора», то пальму первенства я до себе долучу. Ми знайшли, по-перше, Альберта Павлова, і він звернувся до нас. Це було на Олександрівській премії наше знайомство. Хоча ми знали і до цього один одного. Нас вразила та робота і та завзятість, з якою він опікувався малечою. І ми зрозуміли, що ми можемо внести до цього проєкту свої і кошти, і свої надбання, і свої резерви. А потім ми долучили ще одного нашого давнішнього знайомого. Ні, мабуть, це спершу було, бо Ларі став, знову ж таки, одним із переможців і в першій премії. Це була перша ж премія Олександрівська, да, і Ларі став меценатом року. І більш того, ми його долучили до Олександрівської премії, бо саме як мецената, який допомагав інтернатам. Інтернатам, так. Ось. Так. І ми спробували переорієнтувати, бо ми вважаємо, що це більш прогресивна форма. Не треба відкидати, типу. Так, не треба відкидати роботу і напрацювання, що є з інтернатами, але це зовсім інший щабель, це зовсім інша культура, а саме культурою, відбудовою цієї культури опікується Запорізький вектор. Ларі Гілфорд, як сприймав пропозицію дійсно допомагати будинкам сімейного типу в Україні? Бо раніше Матвіївська школа-інтернат була під опікою саме цього мецената, а сьогодні от дещо перепрофілювалася діяльність. Ну, не тільки Матвіївська, у нас було шість інтернатів, але ми поступово переходили до інших форм роботи з дітьми-сиротами. Справа в тому, що в наших інтернатах вже зменшилась кількість дітей-сиріт. А з другого боку, фостерні сім'ї в Америці дуже популярні. Вони вже немає інтернатів. І тому нам не довелося умовляти або пояснювати, чи пояснювати Ларі про сімейні дитячі будинки. І він погодився через те, що я вже давно умовляла його перестати допомагати інтернатам в такій кількості, такими сумами, як ми це робили. Ми просто вбухували кошти в інтернати. Ми дійсно багато дуже зробили. Хоча, крім інтернатів, я говорю, що у нас були інші форми роботи. І зараз ми зовсім переорієнтувалися на сімейні дитячі будинки. Ми взяли навіть і сім'ю з переселенців багатодітну, допомагаємо. І ми ж не тільки працюємо в Запорізькій області. Ми фонд, який працює по всій Україні. А в Запоріжжі якраз у нас буде зараз будинок переселенців і будинок «Щаслива оселя» в Успенівці. Як тепер відбудовується саме співпраця? Що потрібно для того, чи як вирішуєте допомогти? Тобто перший подарунок вже був зроблений, ми зрозуміли, так, це меблі для того будинку. Це для другого будинку. Для другого будинку, так. Тепер що потрібно, як відбувається співпраця? Ну, ми тепер чекаємо ідей від них. Ну, мені подобається фонд добрих справ, вони нам постійно підкидають якісь ідеї, я підхвачую. Мені це подобається, те, що вони пропонують. І, звичайно, ми готові прислухатися до тих потреб, які у них є. Я думаю, що в вересні місяці
Ларі Гільфтор приїде, і ми поїдемо, познайомимося, і ця допомога буде дуже відчутна. Ну, не тільки ж гроші потрібні, да, для допомоги, не тільки меблі, не тільки будматеріали, бо дітям їх там дуже багато, їм потрібно якимось чином організовувати дозвілля. Я не знаю, як ці родини з звичайно, цим впораються. Звичайно, у нас є мрія зробити там, ну, ціле таке маленьке Містечко, поселення, як це назвати, де будуть якісь дитячі ігрові майданчики, можливо, ще щось зробити, якісь цікаві об'єкти. І ми хотіли б, щоб це було не тільки для дітей, які безпосередньо мешкають ось у нашій дитячих, ну, наших щасливих оселях, але й взагалі для всіх дітей, які мешкають у селі Українки. Їх насправді там не так багато, і на відміну від мешканців міста, ці діти, ну, практично не бачать навіть мінімальних там звичних для нас городян якихось речей, як там якийсь спортивний майданчик або там перегляд кінофільмів спільної і обговорення і так далі. І ми сподіваємося все це робити. Є у нас така ідея, наприклад, добудувати ще велике приміщення, яке буде виконувати і роль навчального класу, щоб можна було там якісь додаткові заняття робити для місцевих дітлахів, і спортивного класу, і так далі. Тобто, ну, такий осередок культури та навчання, так мовити, для села Українки, бо на сьогодні, будемо казати правду, це таке вже дуже занепадаюче село, і ми сподіваємося, що щасливі оселі і наше дитяче село, воно стане таким поштовхом для відновлення життя в українці в цілому. І що стосується, скажімо так, інтелектуальних потреб, так само виникла спільна ідея, да, це, так, надати допомогу, бо ви ж розумієте, що ми спілкуємося десь на рівні такої домовленості, угоди, але умови цієї угоди кожного дня змінюються, бо Альберт – це він з міста, він попав у село, і він кожного дня стають нові проблеми, і як тільки вони стають, ми спільними зусиллями намагаємося допомогти йому вирішувати. І тому зараз у нас є така можливість надати книги і відеотеку зробити, ще кілька плеєрів. Чи потрібно це цій родині? Я думаю, що це буде дуже класна ідея, бо ось якраз в ті щасливі оселі, яка добудовується, в якій ще, я сподіваюся, що десь якраз, можливо, до вересня вже будуть завершені ці будівельні роботи по другому поверху, і можна вже буде говорити про якісь вже там деталі, речі, які будуть потрібні для нової сім'ї. А на першому поверсі там є велика кімната, якраз для спільних зустрічей, там для сімейного перегляду або там, для читання. Там, де вже стоїть диван, да, подарований, до речі, да? Якраз так, де є диван. Я думаю, що там якраз і бібліотека, і відеообладнання, це було б дуже класно, і там дітки змогли б збиратися разом із батьками, щось дивитися, щось обговорювати, розвиватися для того, щоб, ну, незважаючи на те, що вони мешкають в селі, зростати максимально культурно освіченими особистостями. А я зараз подумала, що ми могли б піти шляхом, як ми працювали в прошлому році влітку в оздоровчих таборах. Ми відправляли волонтерів, студентів, які проводили якісь мастер-класи, розважальні ігри. І це було якраз би для дітей села. Це дуже класна ідея. Це дуже зараз реально, ще це кілька реально, проєктів. Розумієте, це зовсім можна реально зробити. Так, народжуються проєкти кожної миті. Ви ж розумієте, що з іншого боку, я працюю у закладі в Запорізькому національному університеті. І кафедра саме соціальної роботи в нас є. І волонтери, яких ми долучали до співпраці з інтернатами, можуть працювати і вже почали працювати з такою новою формою роботи. Тому, а молодь, вона дуже швидко сприймає все і йде на крок попереду. Якщо говорити про щасливу оселю, другу щасливу оселю в селі Українка, яка, ну, скажімо так, під опікою, да, знаходиться, є якийсь план, да, постійний тривалий план підтримки? Чи це заходи, які час від часу відбуваються? Я так гадаю, що є стратегія, це на рівні Альберта Павлова, а ми тактично допомагаємо. Я думаю, ви знаєте, ось специфіка там роботи нашого фонду в тому, що все йде від натхнення. Це, знаєте, як джаз, така імпровізація. Тобто не виникають якісь ідеї, виникає якийсь настрій, щось побачили, щось самі придумали,
давайте ось це зробимо. І насправді це іноді краще працює, ніж там якийсь там план, але абстрактний. Бо коли щось таке виникає, якийсь поштовх, да, щось таке в тобі зажевріло, виникло бажання, тоді знаходяться і сили, і енергія, і бажання, і воно здійснюється, і це надихає потім вже на якісь нові класні штуки. Якої допомоги дійсно потребують щасливі оселі, які і добудовуються, і зводяться знову? Ну, якщо говорити про ті, які є на сьогодні, то ось, як я вже казав, це буде добудова другого поверху в одній з осель в селі Українка. Це спочатку будівельні роботи, а потім, звичайно, потрібно буде оздоблення, починаючи від там меблів до освітлювальних якихось приладів і так далі. І ми розпочали зараз великий проєкт вже у селі Любимівка, яке також неподалік знаходиться. Там місцева сільрада передала фонду цілий комплекс будівель колишньої сільської лікарні. Це 4 приміщення, 3 з яких цілком здатні для того, щоб їх відновити. Вони дуже цікаві. Вони створені в різний період, там є навіть дереволюційні приміщення, дуже класні. І ми сподіваємося, що нам вдасться відновити. Там, я знаю, що впродовж історії там був і дитячий садок, і пологовий будинок місцевий там був. І нам дуже хотілося б, щоб продовжити ось цю традицію належності цієї будівлі, яка вже почала там розвалюватися для дітей, щоб вона слугувала і надалі. І там, звичайно, потрібні дуже великі капіталовкладення для того, щоб провести ремонт, провести будівельні роботи, але потенціал там дуже великий. Тобто там можна в дуже великі площі використовувати і одразу з часом кілька сімей, прийомних сімей там зможуть знайти свої щасливі. Щоб це дійсно було дитяче селище, да? Так, таке щасливе селище. І дуже добре, що там вже є для цього основа. І допомогу, як, скажімо так, переводити, як можна її надати, хто допомагає? Ну, якщо ми говоримо про будівельні роботи, це насправді можуть бути і не гроші. Це можуть бути необхідні там будівельні матеріали, які потрібні. Ну і, звичайно, робота сама, якщо знову ж таки є можливість таку роботу реалізовувати. Якщо ні, то це можуть бути і фінансові перерахування на рахунок фонду із призначенням якраз для будівництва щасливих осель, а фонд потім про всі витрачені кошти звітує абсолютно прозоро. І знову ж таки, ми намагаємося знаходити максимально економічні, максимально ефективні варіанти закупівлі будівельних матеріалів і виконання самих робіт. Багато залучаємо волонтерів, щоб це було найдешевше, наскільки це можливо. Ніна Миколаївна, наскільки розвиток, вірніше, допомога от таким от будинкам сімейного типу за кордоном розвинена? Чи там все лягає на плечі однієї прийомної родини? Там взагалі, я була в Америці, знайомилася, то взагалі це лягає на плечі однієї родини, розумієте? Ну, як правило, фостерні сім'ї там створюють люди, які мають кошти. І допомагають в основному друзі, це що мені дуже подобається, розумієте? Містечко, де знаходиться ця фостерна сім'я і так далі. Але от як фонди, як такі, як у нас, таких у них... Ну, немає, не створюються. Наш випадок чи наш шлях от допомагати через фонди, на вашу думку, наскільки він прогресивний, наскільки він дійсно може допомогти потім? Ну, ви знаєте, мені більше подобається адресна допомога ось конкретній сім'ї і так далі. Через те, що ми вже пройшли цей шлях фондів, і розумієте, їх дуже зараз багато, і незважаючи на те, що я очолюю фонд, то у мене є недовіра до деяких фондів, то мені зараз більше імпонує ось така конкретна допомога. І я щаслива тим, що у нас з'явилася така ось можливість, да? Конкретно допомагати, і воно буде видно, розумієте, куди йдуть ці кошти і так далі. Хочу і погодитися, і не погодитися з вами. Звичайно, це дуже правильно, коли йде підтримка на реалізацію конкретних ось об'єктів, да, а не взагалі. Але все ж таки, коли є фонд, який вже, наприклад, створив вже 4, вже ми набили такі гулі впродовж цього процесу, що ми розуміємо, як максимально ефективно при використанні мінімальних коштів там і в короткий строк зробити, наприклад, наступний об'єкт. І це також той досвід, який може накопичити та організація, яка цим займається професійно. Я вважаю, що насправді благодійністю також, якщо говорити про ефективність, мають займатися професіонали. Ні, мається на увазі, мабуть, що краще взяти будинок, звичайно, і прийти, принести гроші особисто. Да? Ну, для того, ні, не принести гроші,
мається на увазі, щось зробити. Якраз, звичайно, ні, справи, звичайно, розумієте? Звичайно. Просто у нас зараз наскільки дуже багато коштів, фондів, да, і вони ходять по вулицях, збирають ці кошти. Це криза, а я якраз не маю на увазі у вас, не ваш фонд, розумієте? Криза довіри до благодійних організацій – це інша проблема, і насправді дуже велика. Вона велика зараз у нас в Україні. Пане Володимире, ви хотіли додати? Я хотів би додати, що я теж погоджуюся з тим, що було сказано, але в мене теж є досвід роботи у Сполучених Штатах. Я бачив, як приймали сім'ї і яка там була допомога від держави. Це зовсім інший рівень. Це по-перше. А по-друге, я б хотів би, що у нас мало, це дуже модно зараз казати про соціальне партнерство. Але мало хто усвідомлює, як воно відбувається. Ось це приклад того, як повинно відбуватися. Це додає держава те, що може, і перш за все адміністративний ресурс долучається. Це меценати, а я більше погоджуюсь з Ніною Миколаївною у цьому сенсі, бо ми можемо долучитися організаційно, як завгодно, комунікативно, але основне – це треба знайти меценатів. Ось таких, як Ларі Гілфорд, як Олександр Богуслаєв і такі інше. І розповсюджувати головне – такий досвід. Ось в цьому я вбачаю сенс Запорізького вектора. Розповсюджувати досвід. Ми знаходимо організації, які можна показати за взірець. Угу. Ось таке, як... А в Америці ще ж це багате суспільство. Там так. Люди багаті, розумієте? Вони самодостатні. І вони займаються благодійністю. Розумієте? Це у них дуже популярно, модно і престижно. І тому там не скільки держава, скільки самі люди дуже допомагають. Я багато років їздила, возила на лікування дітей-сиріт. І якраз і зараз держава – це податкова політика. Звичайно. Вона заохочує, знімаються податки. Але все ж таки, давайте подивимося з іншого боку. Якщо вже в Україні є там діти-сироти, да, є система їх підтримки з боку держави, ці кошти виділяються, то якщо є якийсь формат або варіант більш ефективного використання цих коштів і з точки зору інтересів самої дитини, і з точки зору економії для бюджету, а все ж таки прийомна сім'я – це набагато вигідніше для бюджету, ніж утримувати інтернетний заклад, то я вважаю, що на сьогоднішній день держава краще хай скеровує кошти от якраз на підтримку прийомних сімей. А ще є закон Всесвіту. Чим більше віддаєш, тим більше до тебе повертається. Дякуємо за те, що були з нами. Просто за браком часу маємо попрощатися. Усього найкращого і успіху в кожній день, в кожній діяльності. Бажаємо з глядачами. На прощаюся, для них ще є інформація. Рубрика «Сюжет тижня» – це нагадування про найважливіші події, що сталися у галузі благодійництва, меценатства та волонтерства. Про що розкажемо на цей раз, дізнаєтеся за мить. Запорізькі футболісти-аматори відкрили новий футбольний сезон. Уже традиційний турнір у форматі 9x9 підтримали благодійники громадської організації «Запорізький вектор». Завдяки постійній співпраці з небайдужими, представники молодіжної футбольної ліги можуть розвивати спорт у Запоріжжі. Благодаря підтримці общественної організації «Запорізький вектор» маємо можливість проводити турніри, давати людям отримати удовольствие і насолоджуватися самим футболом. Цього разу у турнірі взяло участь 24 команди, серед них і збірна «Запорізький вектор». Благодійники одноіменної громадської організації допомагають аматорам тренуватися та брати активну участь у спортивних змаганнях. Завдяки такій підтримці футболістам вдається показувати хороші результати. Дякуємо «Запорізькому вектору» за підтримку нашої футбольної команди. Сподіваємося, що виправдаємо ваші сподівання і прагнемо займати якомога вищі щаблі нашої турнірної таблиці. Це не останній турнір в цьому сезоні, тому футбольна співпраця з благодійниками обіцяє бути плідною, а гра видовищною. Прощаємося з усіма тими, хто був впродовж цих 30 хвилин поряд із нами. Призначаємо чергову зустріч на тому самому телеканалі. В той самий час. Хай вам щастить!